На початку травня редакція нашого телеканалу опублікувала на офіційній сторінці М-Студіо у соціальній мережі Фейсбук опитування. Головною його метою було дізнатися думку громадян щодо того, хто має понести відповідальність за введення золотого тарифу на водопостачання та водовідведення у громаді. А найголовніше, якою саме повинна бути ця відповідальність? Звичайно, що за таке рішення проголосував виконавчий комітет Мукачівської міської ради. Саме тому депутати Мукачівської міської ради від п'яти фракцій Слуга народу. Рідне Закарпаття за майбутнє, КМКС та Європейська Солідарність неодноразово зверталися з пропозицією розпустити виконавчий комітет міської ради, який приймає рішення на користь міського голови, а не громади, та не єдиний винний у прийнятті такого відверто зухвалого рішення, адже ініціював його саме міський голова. Мер проігнорував закон президента про мораторій на підвищення тарифів та навіть те, що його ж виборці обурені таким рішенням. Адже у час війни, коли зарплатні залишились на старому рівні. А в Україні і без того важка фінансова ситуація. Міський голова схоже вирішив, що кишені його виборців безрозмірні. Саме тому такий тариф вважав цілком допустимим. Навіть після того, як левова частина депутатського корпусу висловила своє обурення і незгоду з таким рішенням, міський голова не схаменувся, ба більше його навіть не хвилює, що населення громади вважає таке рішення неприпустимим. У опитуванні на сторінці телеканалу ми запитали наших глядачів, яку відповідальність має понести мер міста Андрій Бал. Лога за незаконне підняття тарифів на воду. Серед трьох запропонованих варіантів найбільше голосів, а саме 58% опитаних за варіант зняти негайно з посади. 20% опитаних вважають, що за таке рішення міського голову потрібно притягнути до кримінальної відповідальності. Ще 22% кажуть, що чинний мер більше ніколи не повинен балотуватися на посаду міського голови. Як бачимо, саме за свою тверду і непохитну у питанні ціни на воду позицію мер схоже і втрачає. Прихильність жителів громади, чому протистояння мера проти населення та окремих депутатів для нього є таким принциповим. Питання риторичне, цілком ймовірно, що визнання помилок б'є по самолюбству. Визнавати власні помилки нелегко, тому часом ми продовжуємо вперто стояти на своєму, замість того, щоб подивитися правді в очі. Хочеться додати, що людина, яка помічає і визнає свої помилки, може пишатися собою більше ніж той, хто їх ігнорує.